Політологи, айтішники, викладачі і журналісти. У Дніпрі обговорили урядовий проєкт «Держава в смартфоні». Розробники кажуть, буде зручно та доступно. Наприклад, українці зможуть онлайн зареєструвати дитину після народження, написати скаргу на чиновника чи отримати рецепт на ліки. Переконують, єдиний електронний кабінет суттєво полегшить життя. Валерій з технікою на «ти» говорить, чув про урядову ініціативу і вважає її корисною і зручною. Безусловно, це плюс, тому що все те, що відбувається зараз в світі гаджетів, в світі нових технологій, це прогрес. Я дуже люблю користуватися якимись услугами з телефона, це удобно, швидко. Учасники обговорення погоджуються, діджиталізація сервісів – це нормально. Левову частку з них справді можна стандартизувати і надавати в дуже короткий та зручний для споживачів спосіб. З іншого боку, питання, наскільки Україна технічно готова до втілення проєкту та які гарантії захисту персональних даних українців. Я поставлю навіть більш таке провокативне питання, а як захиститися від тих, хто буде захищати наші приватні дані? Ми ж бачимо, що є торгівля цими даними, в тому числі з боку тих людей, які мусять стояти на охороні. Створюючи державу в смартфоні, українські урядовці надихалися успішним досвідом Естонії. Олександр, дніпровський журналіст, розповідає, нещодавно був у Талліні і познайомився з їхнім досвідом діджиталізації. Він дійсно успішний, але там розпочали не з обговорень, а зі створення законодавства та навчання населення. Вот с такими, как я, нужно вот работать, чтобы объяснить мне, как пользоваться. И вот когда у нас появятся массовые мастер-классы по обучению населения, которые будут оплачиваться за счет каких-то там государственных программ, это будет первый действительно реальный шаг к этой полезной, безусловно, программе. Думки пересічних дніпрян з приводу діджиталізації різняться. Молодь вважає починання кроком уперед і розвитком суспільства. Представники старшого покоління говорять, зокрема, про відсутність навичок у користуванні сучасними гаджетами. Я люблю от глаза в глаза. Ну, телефон – це телефон. І потім двигатися. Якщо ми будемо сидіти вдома, от наші старі вже кості, ноги, ми повинні двигатися. Для нас, для пенсіонерів, дуже складний цей питання. Я думаю, це дуже удачно, це удобно. Всі зараз дуже підв'язані до технологіям, чому б і ні. Лично для мене, мабуть, мінусів нет. Скоріше, це для старшого покоління, які, мабуть, не всі зможуть користуватися цим. Експерти наголошують, держава в смартфоні – це надання можливостей, але використовувати їх чи ні – вибір за кожним з нас. Альона Вєтрова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».